Захистити статки за допомогою електронно-цифрового підпису. Уже з осені в Україні планують запустити проект, який дозволить бізнесу легше убезпечуватись від рейдерства. Повідомив про це тимчасово виконуючий обов'язки глави СБУ Дмитро Дубілет, підкресливши, що таку функцію буде покладено на електронний підпис. У компанії при цьому визначатимуть підписами яких осіб, директора чи усіх власників, послуговуватись в разі проведення реєстраційної дії. Дубілет зауважив, що підкупити реєстратора в Україні наразі набагато простіше, аніж зламати електронно-цифровий підпис. При цьому керівник СБУ зауважив, що це лише один із низки заходів, які вже найближчим часом запровадять задля подолання випадків рейдерства.